Блаженніший Владико, високопреосвященні, преосвященні владики, дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні насправді уся Україна разом зі своїми душпастирями єднається і лучиться тут у молитві у стіп Пресвятої Богородиці, яку вшановуємо у Зарваницькій іконі. Це місце було місцем освячення від давніх давен. Багато християнських душ тут набули своєї повноти дихання, торкнулися відчуття Божої присутності, яке потім невтомно берегли і яким потім ділилися з іншими. І ми, наслідуючи приклад, власне, на взірець наших пращурів, також тут, у стіп Богородиці, просимо світла, світла Божої любові, світла Божого миру, світла Божої мудрості. Цей час є особливим у житті кожного християнина, оскільки живемо у часі Різдвяного посту. Піст, особливо Різдвяний, є місцем особливої тиші, місцем духовного зосередження, місцем, у якому відкидаємо усе те, що заважає нам зупинитися і зупинити наш погляд на животворящому Бозі. Власне, сьогодні ми починаємо нашу духовну мандрівку поруч із Пресвятою Богородицею. Колись давно чув цікаву історію, як один старший священник подорожував потягом, колись і таке було, і молячись часослов, молячись свої молитви, йому випадково випав образок Пресвятої Богородиці. І мала дитина, яка сиділа навпроти нього, підняла образок, віддаючи його священнику, каже: «А хто це?» Священник не знав, як доступніше відповісти малій дитині, і каже: «Ти знаєш, це моя мама». Вона дивиться на образок, дивиться на священника і каже: «Але ти на неї зовсім не подібний». Він каже: «Але знала би ти, як я хотів би бути на неї подібним». Цей час є особливим Божим даром. Коли ми приходимо у святі місця, ми часто приходимо до Бога з нашими проханнями, з нашими потребами, з нашими клопотами. Намагаємося поручити Богові тих чи інакших людей, ті чи інакші справи. Але як важливо сьогодні усвідомити і відкрити, що ми є тут. Перш за все тому, що Богородиця хотіла бачити кожного із нас. З кожним із нас хоче поділитися чимось особливим. Не просто своєю материнською любов'ю, але також своєю ніжною мудрістю. Праздник введення у храм Пресвятої Богородиці є тим часом, у якому вона робить свої кроки у злуці з Богом. Сьогодні лишає нам три особливих думки. Чим є цей час її побуту у храмі? Це є час молитви, час навчання і час служіння. Усе наше християнське життя має бути пронизане тою ниткою молитовного життя. Життя, яке не втомлюється вчитися, споглядаючи і слухаючи Бога. І життя, яке є суцільним служінням, служінням любові. Любові, яку відкрили, і любові, яку даруємо. Власне, сьогодні Пресвята Богородиця вводиться у храм, у іконографії, у східній, ранніх іконографії бачимо зображення, як Марію вводять у святая святих Єрусалимського храму. Цікаво, що на час, коли Пресвята Богородиця входить у храм, там вже немає ковчега завіту. І, власне, вона стає тим кивотом, тим вмістилищем животворного Бога. Вона є нашою небесною мамою. Колись Христос, висячи розіп'ятим на хресті, поручив її Іванові, а також кожному із нас, кажучи, що вона є нашою мамою. Кожен із нас сьогодні віднаходить красу і повноту особистого життя, споглядаючи її. Ми не є інші від Богородиці. І, власне, усе наше життя невпинно, незалежно від віку, в якому ми є,
покликане завжди зростати. Колись на сході, служачи літургію, будучи ще священником, в одному невеликому містечку постійно приходили люди. І була одна старша жінка, яка насправді вирізнялася серед усіх своєю мудрістю, своєю молитовною поставою та своїм таким добрим жертовним життям. І мені було завжди так дивно, коли ми виходили вже із храму, вона зупинялася і завжди казала: «Отче, вчіть мене, бо мені вже помирати, а я ще нічого не знаю». Як цінно усвідомлювати, що ніхто із нас не прийшов вже до повноти тої Божої мудрості, Божого знання, Божої любові. Але ще і ще ми покликані робити кроки вперед. Молитва. Молитва – це є особливий простір спілкування із Богом. Бо тільки тоді, коли ти відкриваєш свої вуха і починаєш замовкати, Бог має що тобі сказати. Знаєте, як часто ми приходимо сюди, до Божого храму, і підносимо наші молитви тут, на святій літургії. І як часами буває дивовижно усвідомити, що я не просто молюся, співаючи чи кажучи ті чи інакші молитви, але насправді я особисто кажу Богові величне багатство життя, яке Він мені дарує. Якими глибокими є молитви, які ми з вами відмовляємо. Як цінно зупинятися і роздумувати над тим, якою є моя молитва. Колись, будучи ще зовсім малим хлопцем, я також приходив, як більшість із нас, на катехізацію, і сестра, яка мене провадила, каже мені: «Максиме, на другий день маєш, на другий раз маєш вивчити цю молитву». Дуже важко тоді мені далося її вивчити на пам'ять, бо нічого не розумів. Потім щасливий прийшов і кажу: «Вивчив». І сестра мені каже: «Кажи». Я ту всю молитву розказав на одному подисі. Вона посміялася і каже: «Ну, дуже добре, тепер повільніше». Повільніше було складніше. А потім було найскладніше, коли вона запиталася: «А що в цій молитві ти кажеш?» Тоді я розгубився. Я не знав, що їй відповісти, бо насправді я нічого не казав, я тільки повторював слова, які вивчив на пам'ять. І тоді вона почала мене вчити. І це була молитва «Отче наш», молитва, яку по сьогодні пам'ятаю як того дня. Вчитися. Бог кличе нас до зростання. Бог кличе нас підносити наші очі і дивитися вперед, бо нам є куди дивитися. Кожен із нас прийшов у цей світ не для того, щоб просто тут відбути якийсь час, але кожен із нас прийшов у цей світ для того, щоб осягнути повноту життя у вічності. І коли усвідомлюєш, що є хтось, хто тебе любить, є хтось, хто наповнює кожного дня твоє життя неймовірною величною любов'ю, тоді твоє життя перетворюється на вираз тої отриманої і пережитої любові, вираз у служінні. Хай Господь кожному із нас допомагає тримати міцно Пресвяту Богородицю за руку через нашу молитву. Хай допомагає кожному із нас дивитися з нею в одному напрямку. І хай кожному із нас допомагає поруч із нею вчитися і зростати у Божій любові. Слава Ісусу Христу!